Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Відзавтра в Тернополі закриють всі торгово-розважальні центри та заклади громадського харчування. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міського оперативного штабу з протидії коронавірусу. Відкрити кримінальне провадження за державну зраду на Андрія Єрмака та Леоніда Кучму вимагали близько 100 учасників акції «Рішуче дій» у Тернополі. З 21 березня рух через Гаївський міст перекриють на 5 місяців. Це роблять через ремонт шляхопроводу. Відзавтра на території міської тернопільської громади заборонено роботу промислових ринків, торгово-розважальних центрів та закладів громадського харчування. Таке рішення сьогодні прийняв Тернопільський міський оперативний штаб з протидії коронавірусу. Також члени штабу проголосували за те, щоб заборонити проводити масові заходи за участю більше 10 людей, призупинити роботу музеїв, кінотеатрів, приватних дошкільних закладів, музичних шкіл, заборонити возити товари з Чернівецької та Житомирської областей та заборонити стихійну торгівлю. На території ринків за реалізацією харчових продуктів заборонити продаж товарів промислової групи, окрім засобів гігієни, миючих та дезінфікуючих засобів, негайно. Реалізацію всіх харчових товарів за виключенням м'яса та риби здійснювати фасованими та упакованими. Виконання 17 березня. На ринках центральному і по вулиці Шептицького за реалізацією харчових продуктів зменшити кількість торгових місць, забезпечивши інтервал між ними 2 метри. За словами Ольги Ярмоленко, у супермаркетах мають робити генеральні прибирання. На входах до магазинів необхідно встановити дезінфікатори. Відстань між покупцями має бути не менше 1 метра. Проводити дезінфекцію у під'їздах будинків, громадському транспорті кондуктори мають бути у масках та рукавицях. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, доки діятиме рішення оперативного штабу. Поки що в державі карантин оголошений до 2 квітня. Швидше всього, що термін буде продовжений. Відповідно, на термін дії цих заходів по державі, де такі заходи передбачаються в нашому місті. Завтра сесія, впевнений, що прийме рішення про звільнення від плати за оренду комунального майна суб'єктів господарювання на цей період, оскільки ми рекомендуємо людям закритись і не працювати, а це їхнє джерело доходів, відповідно не буде доходів, щоб не несли лишніх витрат. Орієнтовна вартість надходжень від оренди комунального майна в нашому місті – це приблизно 700 тисяч в місяць. Тому це, очевидно, ті збитки, які потенційно може понести місто, але це хоч якась можливість компенсувати нашим людям те, що вони будуть приймати при зупинку діяльності. Одноголосно за це рішення проголосували усі 40 членів Тернопільського міського оперативного штабу з протидії коронавірусу. Завтра це рішення ще розглядатимуть на сесії міськради. За словами Сергія Надала, в Тернополі 27 торгово-розважальних центрів, більше 22 ринків. Закрити заклади громадського харчування в області та не збиратися групи більше 10 людей – такі рекомендації розробила сьогодні обласна комісія з питань запобігання інфекції в області. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Арсен Марчишак. Комісією було прийнято рішення головам райдержадміністрації, міським головам міст обласного значення, головам об'єднаних територіальних громад, керівникам суб'єктів господарювання ми рекомендували комісію обмежити доступ до центрів обслуговування клієнтів, надавачів комунальних послуг та центрів надання адміністративних послуг, максимально перевести обслуговування клієнтів в онлайн-режим. Також рекомендували обмежити роботу закладів громадського харчування та торгівельно-розважальних центрів. Це не стосується аптек, автомобільних заправочних станцій та продуктових торговельних закладів. Також рекомендовано обмежити пересування населення на адміністративних територіях, запровадити дистанційний режим роботи працівників, переглянути режим роботи громадського транспорту та обмежити дозволені збори людей у групах до 10 осіб. Прийнято рішення про забезпечення здійснення виробничого лабораторного контролю за якістю питної води, централізованих джерел водопостачання, погодити графіки відбору проб та пробування,
показники, за якими здійснюється дослідження з територіальними органами Держпродслужби. Також забезпечити запаси засобів для очистки дезінфекції води та на випадок аварійних ситуацій, визначити резервні джерела водопостачання, способи та технічні можливості доставки питної води населенню. Чи дотримуватися рекомендацій вирішуватимуть органи місцевого самоврядування, каже Арсен Марчишак. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, як працюватимуть медичні заклади під час карантину. Дещо змінили алгоритм дій, тобто ми сьогодні залучаємо і наші регіональні центри, це опорні наші заклади, також районні лікарні, екстрену медичну допомогу для того, щоб максимально зменшити навантаження саме на роботу лікарні швидкої допомоги. Тому відпрацьований новий алгоритм дій, який дає можливість, скажімо так, проводити відповідні обстеження і надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Крім цього, заклади охорони здоров'я, ми рекомендуємо сьогодні зменшити прийом планову госпіталізацію хворих. Ми рекомендуємо також сьогодні обмежити кількість людей, які планово приймаються в поліклінічних закладах, в вузьких спеціалістів. Крім цього, ми сьогодні пропонуємо, ми розглядаємо різний напрямок розвитку подій, і ми сьогодні розглядаємо можливість всіх лікувальних закладів провести перепрофілізацію, щоб надати відповідну допомогу саме з хворим коронавірусним, гострим коронавірусним синдромом чи захворюванням. У жінки з Чортківського району, в якої підозрювали коронавірус, діагноз не підтвердили. В неї виявили тип грипу Б. Про це Суспільному розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, жінка повернулася з Іспанії, в неї підвищилася температура та її ізолювали в інфекційному відділенні Чортківської лікарні. Нагадаю, до цього в області було 5 підозр на коронавірус, вони не підтвердилися. У 3 осіб виявили грип Б, у 2 – грип А. Як повідомив Володимир Паничев, в обласному лабораторному центрі вже є тест-система для лабораторного підтвердження коронавірусу. Тест-система, яка дозволяє визначити коронавіріди, закуплена Тернопільською міською радою і передана до обласного лабораторного центру. Система розрахована на 100 досліджень. Такі дослідження – це дослідження високого ступеня безпеки, вони здійснюються в вірусологічній лабораторії. Доступ і до систем, і до лабораторії обмежений. Ці лабораторії працюють в спеціальному режимі. На тест-систему витратили 60 тисяч гривень з бюджету Тернопільської громади, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 174 995 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 6706 осіб. Видужали 77 658 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 24 747 людей. Там видужали 2335 осіб. Померли 1809 людей. В Україні зафіксували 2 нових випадки захворювання на коронавірус, обидва в Чернівецькій області. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, в Україні на сьогодні є 5 випадків COVID-19, 4 у Чернівецькій області, 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області померла. 39-річний чернівчанин, у якого 3 березня виявили коронавірус, має негативний результат тесту на захворювання. За 2 доби в нього знову відберуть зразки. Якщо тест ще раз буде негативним, це означатиме, що він одужав, розповіла Суспільному заступниця голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. З початку року Центр громадського здоров'я України отримав 94 повідомлення про підозру на коронавірусну інфекцію. Загалом лабораторія центру дослідила понад 500 зразків, каже Віктор Ляшко. Не допустити консультації з представниками окупованих територій вимагали в Тернополі представники 11 громадських організацій області під час акції «Рішуче дій».
Про це розповів співорганізатор акції Назар Сарабун. За його словами, вони також вимагали відкрити кримінальне провадження за державну зраду на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та представника України в тристоронній контактній групі в Мінську Леоніда Кучму. В акції взяли участь близько 100 осіб. Про це повідомили співорганізатор Назар Сарабун і речник Нацполіції області Сергій Крета. Порушень громадського порядку під час акції не було, розповів Сергій Крета. Більше про акцію дивіться далі. О 10-й на акцію прийшли учасники російсько-української війни, члени громадських організацій та тернополяни з плакатами «Росія – агресор», «Зеленський – Єрмак – зрадники держави» та «2014-й можемо повторити». Ще вони принесли дві шини. Учасники звернулися до Тернопільської обласної ради, щоб завтра на сесії депутати направили звернення до Верховної Ради та президента України. Вимоги зачитав голова спілки добровольців Тернопільщини Назар Сарабун. Унеможливити створення так званої консультативної ради, в складі якої можуть війти представники ОРДЛО. Вжити запобіжних заходів щодо набуття суб'єктного статусу для ОРДЛО. Звернутися до Служби безпеки України з вимогою відкрити кримінальне провадження за фактом державної зради, вчинені громадянами Єрмаком А.Б., Кучмою Л.Д. Розслідувати причетність до цього злочину інших посадових осіб України, зокрема президента України Володимира Зеленського. Під зверненням підписались представники громадських організацій «Дух ветеранів та волонтерів», «Захисти Україну», «Автомайдан Тернопіль», «Свобода», «Сокіл», учасники АТО Галичини, «Справа громад», «Десантно-козацький рій», «Сильна Галичина», «Спілка інвалідів АТО», «Об'єднання бойових побратимів». Голова обласної ради Віктор Овчарук повідомив, що звернення розглянуть завтра на сесії. Тернопільська обласна рада приймає сьогодні звернення громадських організацій, добровольців, волонтерів щодо позиції висловлення мінських домовленостей. Тернополянка Вікторія Кривоніс розповіла, чому прийшла на акцію. По суті, під шумок боротьби з коронавірусом в нас здаються інтереси держави. Відбувається повна державна зрада, яка підписується тими, кого вибрали на виборах. І самим Зеленським, Єрмаком, Кучмою підписуються документи, де наша держава вже не є в стані ворогування з Росією, а Росія вже в нас посередник, вона вже в нас мало не союзник і таке інше. І, власне, ми прийшли для того, щоб сказати, що ніякий вірус не поможе їм здати нашу Україну. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол звернувся до учасників акції, щоб ті не підпалювали шини. І всі, що зібралися тут громадяни, я переконаний, що хочуть, щоб у нас був порядок. Я сподіваюся, що ми його підтримуємо. Поліція завжди була і буде з народом, і з людьми, і з Тернопільщиною. Але я сподіваюся, палити ніхто нічого не буде. Пізніше почалася штовханина. Учасники акції спробували підпалити шини. Поліцейські не дали їм це зробити. Горці шини залишили поліція! Тут поліція! Стоп! Поліція, зупиніться! Учасник 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал прокоментував цю ситуацію так. Вони нам ще почали протидіяти, як ми ті ще не пробували занести. Ну, насправді, шкоди, як такої, вони ніякої ці ще не зроблять нікому. Це як смолоскип, певне, як символ нашої незгоди. Але вони так бояться, так ніби це щось катастрофічне буде. Відповідно, вони нас оточили і пробували протидіяти, і сильно відсунути нас. І ті ще не вони висмикнули, що ми часом їх не запалили. Учасники запалили димову шашку, її погасили рятувальники. Близько 11-ї акція завершилась. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, тристороння контактна група в Мінську підписала домовленості про створення консультативної ради, в яку мали увійти представники окупованих територій та Російської Федерації як гаранта спостерігача. 14 березня керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що підписані ним документи не надають прав і визнання представникам самопроголошених Донецької та Луганської республік. З 21 березня рух через Гаївський міст перекриють на 5 місяців. Про це сьогодні під час прес-конференції розповів заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. За його словами, це роблять через ремонт шляхопроводу. Перекриття мосту погодили з дорожньою службою та поліцією. Більше розповість Марія Котенко.
Маємо ситуацію ще більш складнішу у зв'язку з тим, що під шляхопроводом проходить залізнична колія. Залізнична колія – це так званий міжнародний транспортний коридор з сполученням Берлін-Львів-Київ. І даний шляхопровід, ще раз підкреслюю, тим небезпечний, що у разі виникнення якихось техногенних ситуацій, це не тільки проблема для автомобільного транспорту, а й ймовірність для залізничного транспорту, в тому числі залізничні вагони перевозять, окрім пасажирів, перевозять небезпечні сполуки. Тому будь-які аварії, будь-які катастрофи, вони можуть мати набагато більше наслідки. На час перекриття мосту водії легкових автомобілів зможуть проїхати тимчасовою об'їзною дорогою від вулиці Довженка до Гайової. Схему об'їзду демонструє проєктант Іван Накураш. Один з варіантів, який вже реалізується, це об'їзд між вулицею Довженка та вулицею Гайова. Сформована тимчасова дорога, яка буде забезпечувати проїзд як жителів міста Тернополя, так і людей, які працюють або обслуговують на даному районі. Весь транзитний транспорт великогабаритний передбачено по ділянках вулиць Будного, та ж сама М-12. І на сторону Львова Р-41 з виїздом на Збиратське кільце. Транзитному транспорту вже заборонено їхати по цих ділянках дороги, розповідає начальник управління патрульної поліції в області Богдан Шевчук. Рух великогабаритного транспортного засобу буде здійснюватися через вулицю Миколунецьку, потім вулиця об'їзна Будного, М-09, міжнародна траса Тернопіль-Львів-Рава-Руська, потім з'їзд на Р-41, обхід міста Тернополя, місто Тернопіль, 15 квітня і на М-12, тобто напрямок Хмельницький. Якщо брати по місту Тернопіль, то переважно легковий весь транспорт буде трошки більше навантаження на транспортний потік. Це Гайова вулиця, за Монастирського, так званий Горбатий міст, також вулиця Дівоча, Монастирського і Лесі Українки. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович розповідає, які роботи проводитимуть у 2020 році. Планується і будуються підпірні стінки, які в майбутньому будуть використані як даного участка. І плануємо саме основне, коли ми закриємо шляхопровід, проводити всі роботи тільки на шляхопроводу. Шляхопровід буде демонтовані всі балки, які в неналежному технічному стані зараз знаходяться. Будуть демонтовані так само всі опори і почнемо бурові роботи для опор моста шляхопровода. З 21 березня працівники вестимуть роботи у три зміни, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Гаївський міст – частина траси міжнародного значення М-19 до Манове, Коваль, Чернівці та Ребличе. Ремонтувати його розпочали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. Ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. За його словами, у 2020 році з міського бюджету на ремонт виділили 25 мільйонів гривень. На мості вже облаштували буронабивні палі, забетонували частину фундаменту, перенесли газу та електромережі, перепідключили нові водопровідні мережі, розповів Владислав Стемковський. У 38 садочках Тернополя від сьогодні не працюють чергові групи тимчасового перебування дітей, повідомила начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, карантин у дошкільних закладах триватиме до 3 квітня. Що роблять батьки, які не мають куди віддати дітей під час карантину, дізнавалася Світлана Лазорик. Це дитячий майданчик по вулиці Руській, 19. Тернополянка Ліда Шверида гуляє тут з 4-річною дочкою Мартою. Сьогодні дівчинка не пішла у садок, бо він зачинений на карантин. Ліда Шверида взяла на роботі тижневу відпустку. Вимушена відпустка. Ніби є батьки, все, але тяжко їм вже, бо вони вже не молоді. Дітей двоє, з ними сидіти. То вирішили так, що я поки тиждень беру відпустку, а потім вже якось будемо справлятися своїми силами. То вона сидить, грається ляльками, то трошечки в планшеті сидить, то трошечки вийшли погуляти, бо все-таки на свіже повітря треба ходити. Але стараємося уникати людних місць, он так, де поменше дітей, щоб менше так контактувала. Ліда Шверида каже, що наступного тижня піде на роботу разом з дочкою.
Працюю сервіс-менеджером у Тернопільській філії ПАТу «Укртелеком». Робочий день з 9:30 до 5:30. Ну і ще є 45 хвилин обідньої перерви, то щоб батькам було трошки легше, знову ж таки, бо їх двоє, то зранку буде йти зі мною на роботу чуть-чуть. Вона не любить ходити, бо вона собі там, я їй роздруковую якісь розмальовочки, вона сідає, малює. І так їй цікаво. То початку взяла, що штампую. То. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, рішення про карантин прийняли 11 березня на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. З 12 березня зупинили навчання в садочках, школах, училищах та університетах, а також в закладах позашкільної освіти області, спортшколах та гуртках. 12 і 13 березня в садочках ще працювали чергові групи. У Тернополі в четвер їх відвідали 40% дітей, у п'ятницю – 30%, повідомила начальниця міського управління освіти і науки Оля Похиляк. За її словами, в Тернополі близько 11 тисяч дітей відвідують дошкільні навчальні заклади. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора.